Після того, як ми дізналися, як формуються державні і місцеві бюджети, поговоримо про можливі корупційні схеми в системі бюджетів. Найбільше розкрадань у державному бюджеті. Найпростіше красти кошти не з бюджету, а уникати сплати до бюджету. Візьмемо найбільший податок ПДВ. Якщо ваша фірма виробила товар на 1 мільйон гривень і продала його за кордон, держава має вам відшкодувати, тобто повернути 20% або 200 тисяч гривень. Але в Держказначействі вам говорять, що коштів на рахунках немає. Так може бути до півроку, а вам обігові кошти потрібні тут і зараз. І вам натякають, що якщо ви привезете 40 тисяч гривень готівкою правильному чиновнику, то завтра отримаєте на рахунки повернення ПДВ у розмірі 200 тисяч. Насправді при Януковичі відкати з ПДВ сягали 50%. В чому справа? Вашому підприємству потрібні обігові кошти. І ви йдете на все, щоб хоча б частину їх отримати. Але ж ваше підприємство недоотримує коштів на модернізацію. Ваші працівники недоотримують в зарплатах. А якийсь жулік купляє своєму мажору новий джип. А вихід простий. Просто автоматизувати систему повернення ПДВ. І все буде чітко. Афери можуть бути і на фіктивному відшкодуванні ПДВ. Так, у Сумській області Бюро аналізу політики у 2012 році викрило шахрайську схему. Створена буквально напередодні на двох безробітних з Харківської області фірма зненацька отримує відшкодування ПДВ на суму 74 мільйони гривень. А це значить, що вона мала випустити товару на більш ніж 300 мільйонів гривень. Перевірка на місці показала, що така фірма дійсно існувала, але після отримання коштів зникла. Нашими стараннями вдалося повернути до бюджету 11 мільйонів гривень. Класична схема за бендером. Фірма «Рога і копита» і зіцпредседателі «Фунти». Один із них зник, напевно, назавжди. А автори цієї схеми досі на свободі. Бюджет втратив 60 мільйонів гривень. А скільки ще таких схем залишилося нерозкритих? Найбільше втрат державний бюджет зазнає від тютюнового імпорту. При перетині кордону фурою з імпортними цигарками держава отримує митний збір. Якщо товар проходить контрабандою, державний бюджет недоотримує щонайменше 20%. Якщо це акцизний товар, то це ще більше. Ці кошти отримує той, хто кришує митницю. Хочемо зазначити, що на митницях зараз теж багато негараздів. Нова влада так і не спромоглася навести в цій сфері порядок. Неподобані старі корупційні схеми. Зараз у місті Суми абсолютно вільно можна купити контрабандний тютюн, спирт тощо. Зверніть увагу, тільки за ненадходження мита і акцизу державний бюджет втрачає більше 100 мільярдів гривень. Вдумайтесь в цю цифру. Зараз ми знаходимося за адресою Білопільський шлях 26, де 20 серпня цього року наша знімальна група виявила нелегальну заправку. У нас виходить 192,50. Викликаємо 102 і паралельно зв'язуємось із радником міністра внутрішніх справ України. Бо, за нашою інформацією, у заправників є криша в місцевій міліції. У середині заправки радник міністра побачив блокнот, у якому продавці ретельно занотовували, скільки і кому відпускали пального. Тут же до нього підбіг молодик, який намагався вирвати записники з рук міністерського радника. Вивчаємо нотатки заправника. Мусора. Я такого ще не бачу, знаєте. Два дні тому, 18 листопада, ми зафіксували, що, незважаючи на відкрите кримінальне провадження, на те, що дана заправка була опечатана, вона знову-таки працювала. На жаль, багато бардаку і з внутрішніми акцизами. Пам'ятайте, коли ви купуєте новий товар, економлячи на цьому якісь копійки, ви крадете з місцевого і державного бюджету. Втрати в цій сфері складають десятки мільярдів гривень. Так крадуть у державному бюджеті, але крадуть і на місцях. Корупція в'їлася в місцеві еліти, так само, як і в київській. Але все-таки, що таке корупція? Експерти виділяють три види корупції – дозвільну, регуляторну та бюджетну. Перша – це дозвільна, це коли вам дозволяється те, що не можна іншим. Наприклад, ніяк не можна п'яним за кермом їздити, але за 1000 гривень поліцейському, будь ласка, ніяк людина, майбутній медик, не може не знати анатомію, але за хабар професору, будь ласка. Другий вид корупції – це регуляторна, це коли створюється певний нормативний акт і надаються певні преференції комусь. Наприклад, положення про конкурс на право перевезення пасажирів. Йдеться про так званих маршрутників. Це положення голосується комісією і виноситься на виконком міської ради. Виконком правильно мотивується і голосує проєкт рішення. Біда в тому, що положення про конкурс виписане таким чином, що його мусять виграти лише ті, хто його готував.
Подібним чином виписується положення про конкурсну комісію. У неї потрапляють правильні люди, які забезпечують правильний результат. А потім ці добрі в кавичках люди, вигравши конкурс, піднімуть ціни на проїзд. А прості люди його будуть сплачувати з своїх кишень. А ці добрі люди далі будуть чесними депутатами і боротимуться з корупцією в школах і в лікарнях. А ще на 9 травня підвезуть ветерана, а ще 19-го на Миколая подарують дітям солодкий подарунок. Ой, цілуйте нам руки, ми ж спонсори. Велика частка бюджетних коштів недоотримується в результаті махінацій з податком на оренду землі і майна. Так, тільки нещодавно Сумська міська рада відмінила пільгу на оренду землі у Сумах. Знаєте, коли нас грабують, нам завжди хочеться плакати. Приходить директор державного підприємства на сесію міської ради і каже: «Добрі депутати, ви розумієте, у нас державне підприємство на межі банкрутства, а у нас же ж працює 4 тисячі працівників, а у них є сім'ї, а в сім'ях дітки, а дітки хочуть їсти. Скасіть нам податок на землю на 50%. Ми вам мусили заплатити 28, простіть нам 14. І так мимо каси 14 мільйонів уходить». От такі приклади на кожному кроці. Наприклад, створюється псевдогромадська організація. Під неї виділяється приміщення. Близько до центру міста, розміром 200 квадратних метрів і за пільговою ціною в 1 000 гривень. Середня ціна на оренду приміщень в місті Суми – 100 гривень за квадратний метр. Тобто ринкова вартість такого приміщення – 20 тисяч гривень. Втрати бюджету складають 19. Таких прикладів багато у кожному місті України. Далі простіше. Згідно українського законодавства, організація, яка орендує приміщення, має переважне право на його приватизацію. Перша організація робить оцінку цього приміщення. Чим старіше приміщення, тим дешевша його оціночна вартість. Наступний крок – приміщення виводиться з-під управління в управлінні комунального майна, щоб уникнути процедури аукціону. Далі вони просять міську раду права на приватизацію. Профільна комісія таке право надає. Питання оголосується. І викупляється за оціночною вартістю, яка на порядок менша, ніж на ринку нерухомості. Це типу приходить тато додому і каже діткам: «Дітки, я нашу хрущовку в центрі міста, яка по оціночній вартості вартувала 5 тисяч доларів, і продав за 5 тисяч доларів. От, ну тому що вона так коштує». І діти йому скажуть: «Так тату, так вона ж коштує 50 тисяч доларів, як ти міг продати за 5?» Він: «Ну, так вийшло». І вони скажуть: «Тату, ти ку-ку». Але в місті ніхто не соромиться продавати в 10 разів дешевше комунальну власність. І їм ніхто не каже ку-ку. Таким чином, до місцевого бюджету не потрапляють десятки мільйонів гривень. А далі поговоримо про видаткову частину бюджетних коштів.